пане Артеме, влада, ну, вона ж дискредитує себе трансляцією фейків. І тоді де межа? Скільки, після якого фейку там умовний громадянин каже, я більше не вірю цій владі взагалі? Ну, ми маємо розуміти, що ситуація в Росії геть інша, і вона нам не зрозуміла. Тобто це інша система координат. Умовно кажучи, ми живемо в одній галактиці, вони живуть зовсім іншій, і те, що ми називаємо чорним, для них апріорі біле. Там немає розуміння, що це фейки, там не розуміє розуміння, що влада бреше. Тобто вони справді живуть в світі, в якому Росія перемагає, збиває 5-тисячний український літак, знищує 75-й Петріот. Тобто вони в це вірять, вони в цьому живуть, вони в цьому крутяться, і іншої реальності для них не існує. І це насправді стосується не тільки, ну, умовних там 90% населення. Це стосується 99,9% населення. У всіх нас є десь родичі в Росії, ми всі з ними спілкуємося, і ми дуже дивимося, що вони не розуміють, не співчувають і вірять тому, що там є. Ну, здавалося б, ви ж можете спитати в нас, дізнатися, ну, що все нормально, паливо є, місто освітлене, генератори не димлять, і патріоти працюють. Ні, вони вірять тому, що вони читають, чують і бачать у себе на телебаченні. Ну, так простіше. Чому так відбувається? Де ось цей механізм, щоб його зрозуміти і, зрештою, можливо, якось на нього вплинути? Так, це еволюційний механізм. Мозок людини налаштований так, щоб сприймати найпростіший шлях. Найпростіший шлях для втечі, для порятунку і так далі. Це для них найпростіше середовище виживання. Якщо мозок починає діяти інакше, ну, людина може потрапити в тюрму, загинути, з нею може статися що завгодно. Тому включається механізм страхування власного життя. Ми віримо тому, що ми бачимо всюди.